Трохи цікавенького, друзі. Прийшло мені отаке замовлення на скринічку з цим цікавим малюнком. А чим цей малюнок цікавий? Ну, це малюнок мій перший авторський проєкт, який я зробив безпосередньо для скриньки. Звісно, після нього вже було доволі багато всяких проєктів, але оце такий малюнок, який я взяв тупо з голови і намалював спочатку на папері, а потім переніс його на скриньку. Це тут ще буде такий камінчик. І потім воно буде якось отак виглядати. Коли я його пофарбую, то все таке. Так що потім, мабуть, зроблю ще одне відео з готовою скринічкою. Так що далі буде, хлопці та дівчатки, доєднуйтесь. Буду радий усім. Пока-пока.